ваша енергія йде, так що це якраз те є велике серце ваше, яке дозволяє нам бути тут на майданчику. Знаєте, зараз читаєш якісь там заяви, якісь там бойцовський клуб, Гаркові, або сказав, що він тут все несе тут майдан, розберется за цим, що таке. Насправді зараз є вже масу заяв справжніх гарних спортсменів, які займаються і вільною боротьбою, грекорімською, боксерів, боксерських клубів, всіх єдиноборств, які сказали, що насправді вони проти того, щоб скуповували спортсменів і використовували їх в образі тітушок. Справжні спортсмени соромляться того, щоб їх використовували просто як силу, які заплатили бабуліки, і вони тут починають бісити людей. Тому зараз збираються асоціації спортивні, які будуть на боці людей. І там є достатньо багато здорових хлопців, які розкажуть, що таке є справжня не тільки фізична, а й духовна сила. Бо передусім усіх бійців скрізь, усіх націях японців передусім вчили, що найбільша сила – це є коли людина знає заради чого. Вона вправляється своїм тілом і використовує свою силу. І для чого? Це найголовніше. Щоб це не було впусту, щоб це не було проти винних людей, щоб це не було для зла. Правильно, так? Хтось знайомий з цим всім. Так було і з наших козака, які також, навіть в гопаку є частина тих бойових прийомів, які використовували на захисті. Було це? Було. Тому ми повинні усвідомлювати. І закликаємо тих справжніх спортсменів, які займаються, які є сильними, що вони ще є сильними духом. І люди сильні духом зараз на боці правди. Ніхто, будь-яка людина, хоч трошки, яка усвідомлює, які вчора приймали закони, вона повинна стати на бік людей, які не просто тут на майдані, а на боці тих людей, які живуть по всій Україні. Отут щойно зійшов високий хлопець Северин, недалеко, який в гурті каже: слухай, у мене стільки дітей, у нас в родині 8 людей. Що нам тепер не жити, якось розходитися, бо треба розділитися четверо туди, відправити четверо туди, бо каже, що більше дітей не може. От що робити багатодітній сім'ї? Це просто якийсь, це не просто мараз. Це вже є повна клініка. І дійсно багато хто зауважує, що дуже варто, тому, знаєте, шукають причину, як же ж його ще придумати нову. Одні знайшли, що можна насправді відраховувати по Конституції, що 30 березня можна славно проводити президентські вибори. Не кажуть дострокові, а планові. Тому що там з порушеннями тоді вибори відбувалися. І в залежності по якій Конституції вже. Але то таке, у них же свої судді, це ж не пройде. Але за станом здоров'я, якщо людина є з відхилення, то це ж можна, правильно? І найголовніше, що є така думка, що якщо нас буде понад мільйон, треба зареєструвати це і зробити народне бойове виявлення, референдум зрештою тут, бо це ж понад мільйон людей, це ж не жарт. На них якусь управу треба мати, бо це ж просто розгул просто якоїсь суцільної клініки. І головне, що вони якраз тягнуться на дорогу. Зараз чітко можна виявити, кому, як то кажуть, по деяких закладах треба себе направити. Правильно чи ні? І це
Повірте, я людина, яка не люблю вдаватися в такі речі, це ніяка не образа. І це не те, що я щось скажу. Ну як можна ще розцінити вчорашні збори? От як можна? Одні кажуть, що це Корея, другі кажуть, що це ще якась країна диктатури. Та ні, це просто маразм повний крик. Тому я би ще навіть зараз, бо вчора там очікують і далі очікують якихось санкцій. Я думаю, що санкції, санкція, найбільша санкція це українського народу проти людей, які є неадекватними, яким український народ не буде користуватися. Сьогодні у Львові на Майдані сумісно зібралися 15 тисяч, не знаю скільки там точно, всі прийшли в касках, як один. Навмисно, бо заборонили, типу, в касках. Я думаю, що це не саме, коли їхні наручники поставити не будуть, чи я там називаю. Ми хочемо вам представити свого гостя. Це Андрій з Білорусі. От він вже нам давав коментар, але такий радіокоментар. Тепер я хочу, щоб він дав нам відеокоментар. Справа в тому, що він стурбований, що тут відбувається в Україні. Він якби знає, яким чином це все відбувалося в Білорусі. І я хочу, щоб він поділився зі мною цією інформацією. До речі, мене чути в ефірі. Я буду бачити чат. Ви можете писати нам запитання просто в ефір, я буду їх зачитувати і відповідати вам на запитання. Ви нарешті налаштували чат. Тому я звертаюся до Андрія, хочу запитати, чи як те, що відбувається в Україні, чи не нагадує воно Білорусь, раніше Білорусь, коли це почалося?